Сьогодні саме в нас день народження, 1 серпня. На жаль, із-за карантинних обмежень ми не змогли запросити всіх, хто хотів би прийти сюди. Ми навіть спеціально робимо завтра день відкритих дверей для того, щоб всі житомиряни прийшли до нас і ми могли їх зустріти і показати наші нові експозиції. Сьогодні до нас приїхали представники космічної спільноти. Це і космічні підприємства, і голова космічного агентства Володимир Усов. Це наші музейники, директори космічних експозицій, яких в Україні нараховується понад 20. Це наші дорогі гості. На жаль, більше просто кількість ми не зможемо прийняти в нашому музеї. Більшість спілкування відбувається на вулиці, знов-таки, із-за карантину. Привезли пано, яке присвячено людям, які зробили Україну відомими в космосі. Тобто це Корольов, потім перший космонавт взагалі світу Юрій Гагарін, перший за національністю космонавт Павло Романович Попович і, істотно, перший космонавт Незалежної України нас земляк. Чернівецької області Леонід Костянтинович Каденєв. Я думаю, сьогодні ми є у такому світовому тренді поширення популярності космосу, така друга хвиля популярності космічного освоєння. І я думаю, у цьому контексті Україна і Житомир, цей музей, мабуть, автоматично становиться більш популярними, ніж вони були ще 10-20 років тому. Але ми, зі свого боку, будемо також пропагувати це серед молоді України, серед випускників вузів та серед ділового середовища України також. Ну, він є унікальним, тому що, я думаю, 90% всіх матеріалів, які пов'язані з життям Сергія Павловича Корольова, знаходяться саме тут. І тому для людей, які цікавляться історією космосу, Житомир є цим містом, коли обов'язково хоча б раз в житті треба потрапити і подивитися на ці експонати своїми очами. Чого нам не вистачає, ви самі бачите, нам не вистачає площі і залів, тому що експозиція в нас перенасичена. Ми багато про це говорили, і нам би хотілося, щоб так, як в наших європейських колег, в нас була експозиція інтерактивна, в якій могли би не просто дивитися на експонати, да? А могли би брати безпосередню участь в певних космічних процесах, відчути себе космонавтом і так далі. І я дуже вірю, що нам буде виділена площа, буде проведена реконструкція і цієї будівлі, і буде безумовно нова, тому що ми тут ніколи вже не помістимося, да? Тобто нам вже мало і тут. І на 55 років, давайте так загадаємо, буде нова експозиція. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.